Двох громадян України затримали в Нідерландах. У них знайшли 33 викрадені кредитні картки та фальшиві купюри на суму в 6 тисяч євро. Про це повідомило нідерландське видання. Пара летіла із Києва до Іспанії, робила пересадку в аеропорту Схіпхол. Там їх і затримали. На борту літака злочинці намагалися скористатися краденою кредиткою. Стюардеса запідозрила оборудку і попередили поліцейських.